Україна та її партнери оскаржать права російської делегації у ПАРЄ. За словами члена української делегації Олексія Гончаренка, про це є домовленість із Литвою, Латвією, Естонією та Грузією. Зокрема, латвійці апелюватимуть через повноваження Москви за процедурними підставами, адже серед представників федерації є депутати з санкційного списку ЄС. А грузинська сторона поставить питання про оскарження через порушення росіянами своїх зобов'язань у Раді Європи. Потім претензії розглянуть комітети, і протягом перших двох діб роботи сесії вони мають ухвалити остаточне рішення. Нова сесія парламентської асамблеї Ради Європи стартує у Страсбурзі сьогодні о 12:30 за Києвом. Делегація Верховної Ради візьме у ній участь після осінньої перерви, коли делегати від України відмовились від участі через повернення Росії до ПАРЄ.